29 травня 1187 день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Вітаю. Оболонський районний суд Києва продовжив розгляд кримінального провадження за обвинуваченням екс-президента України Віктора Януковича у державній зраді. Справу розглядає колегія суддів. Сам обвинувачений має з'явитися в суді за допомогою відеоконференції. Натомість адвокати заявляють, що Янукович не отримував повістку до суду. Вони наполягають на тому, щоб у якості свідка викликали Юрія Луценка. Подробиці у вечірніх випусках. Після зіткнення двох потягів на Хмельниччині кількість госпіталізованих пасажирів зросла до 6 осіб. 4 людей із забоями, травмами голови нині перебувають у нейрохірургії Кам'янець-Подільської лікарні. Машиніст товарного потягу та його помічник у травматології. У суботу пасажирський поїзд, який їхав з Києва до Кам'янця-Подільського, зіткнувся з вантажним. Обидва потяги зійшли з рейок. Димові шашки, газ, бійка. В Одесі зірвали концерт Світлани Лободи. Біля нічного клубу «Ібіца», де у неділю мала співати Лобода, сталася бійка. Патріоти вимагали зупинити виступ і вигнати виконавицю, бажано з позбавленням її громадянства України. Під час бійки невідомі спочатку кинули у натовп 2 петарди, а потім 2 димові шашки. Лободі, яка останнім часом все частіше виступає в Росії і бере участь в російських ток-шоу, довелося ретируватися морем на катері. Кримські татари Стамбула зібралися на вечірньому розговінні іфтарі. Організатори намагались зібратись і познайомити між собою якомога більше кримських татар, які знаходяться далеко від батьківщини. На іфтар прийшло близько 100 чоловік, половина з яких були кримсько-татарські студенти, які навчаються в Стамбулі. Подібні заходи проводяться не часто, тому гості раді нагоді поспілкуватися. Я хочу висловити подяку організаторам сьогоднішнього іфтара. Я дуже щасливий і пишаюсь тим, що сьогодні була можливість зібратися з кримськими татарами. Це дуже важливо, коли знаходимося вдалі від батьківщини. Іфтар важливий тим, що ми поділяємо їжу з іншими людьми. Ми знайомимось з людьми, поділяємо з людьми прекрасні сторони ісламу. Сьогоднішній іфтар пройшов чудово, нам дуже сподобалось. Всі зібралися, ми прийшли з сім'єю, діти бігають, грають, познайомилися між собою. Все пройшло відмінно. Напевно, ми змогли зібрати стільки людей за такий короткий час, тому що як тільки вчора прийшла думка про проведення іфтара, ми направили всю свою енергію на організацію. І ця наша енергія об'єднала всіх цих людей. Ми дуже раді. В один момент ми переживали про те, чи прийде стільки людей. Ми щасливі. Я вітаю весь наш народ з місяцем Рамазан. Бажаю, щоб всі об'єдналися навколо нашої релігії і культури. Ельзарі Сейфулаєвій перешкоджають у спілкуванні з чоловіком, фігурантом справи Хізбут Тахрір Фератом Сейфулаєвим. Про це повідомляє Кримсос. Ельзара розповіла, що з початку травня вона замовляє розмову, але зв'язок для спілкування з чоловіком їй не надають. Останній раз подружжю вдалося поспілкуватися 28 квітня. С мая месяца я не могу общаться, я заказываю связь, но нам связь не предоставляют. То есть 15 минут нашего времени проходит, на экране появляется другой человек, который, видимо, тоже хочет связаться со своими родственниками. Он видит меня, он от меня в шоке, я вижу его, я удивлена. То есть уже практически месяц нет никаких известий. Знесення кафе на Айпетрі виявилося фарсом. Тиждень тому голова окупаційного уряду Криму Сергій Аксьонов заявляв на камери: досягнута домовленість з торговцями, люди пішли на зустріч. Виявилося, що тоді свої речі вивезли 3 власника з 45, а на наступний день повернули їх на місце. Все показуха. Вот так. Это те же столы, которые вытащили вчера на том ряду. Все обратно затащили. Это власти к нам претензий официально не предъявляют. То есть то, что говорил Аксенов, это его личное мнение. Официально ничего нам не предъявлено. На все запросы, во все инстанции мне один ответ: это ваши здания в объектах под снос не значатся. Кримсько-татарська музика прозвучала в ратуші у Вільнюсі. Концерт пройшов під патронатом мера міста. До Вільнюса приїхала делегація на чолі з головою Меджлісу Рефатом Чубаровим. У
Вільнюській ратуші збираються люди різних національностей. Серед них Тетяна Клінєвська, литовська татарка. На концерт прийшла разом з подругою. Мы поддерживаем свои традиции, мы всегда отмечаем байрамы. Вот, к сожалению, язык у нас не сохранен. З України з концертом приїхав гурт «Аккая». Знайомлять мешканців Литви з культурою кримських татар. Литовський дитячий колектив «Ілсу» виконує народні пісні кримських татар. Він працює в Литві понад 5 років. На захід приїхали представники Меджлісу. Зустрілися з послами України та Литви. Кажуть, мають спільну історію з Литвою 620 років. Голова Меджлісу Ріфат Чубаров зазначив, що в найбільш важливі етапи історії завжди намагалися допомагати один одному. Мы будем здесь продолжать говорить с литовскими политиками, с литовским социумом о том, что та опасность, которая сейчас нависла над всеми народами Европы, она не иллюзорная. Мы почувствовали, и мы имеем последствия этого нападения. И для того, чтобы эта опасность для других не реализовалась, ми і працюємо вместе. Концерт тривав майже 1,5 години. Серед слухачів кримські татари, які через різні обставини приїхали до Литви. Кажуть, відчули себе нібито в Криму. Очень понравилось все это, все эти мелодии. Знаете, я литовка, но у нас в курсе были 2 татары. Скажу, что была на его концерте. Бывали, в Бахчисарае бывали, Крыму были и в Яльте. Мы за татары, мы не за эти, которые завоевали. Нет. Мы полной душой мы за вас. Очень поддерживаем. Очень поддерживаем. И вас, и украинцев очень поддерживаем. Ільвіна Сідбулаєва, Асан Емінов, Вільнюс, Заман, АТР. Захистити архітектурні пам'ятки Києва від зносу закликали учасники ходи, яка відбулася в столиці минулу суботу. Хода розпочалася на Софійській площі біля будинку, з якого Грушевський проголосив незалежність України, і пройшла вздовж історичних будівель до Поштової площі. Кияни взагалі-то звикли на День Києва їхати з міста, але я думаю, що в нас вже немає морального права це робити. І ми маємо об'єднати наші зусилля і всі разом стати на захист української столиці. Підписуємо відкритий лист до президента України пана Порошенка, до прем'єр-міністра нашого Володимира Гройсмана. Тобто звернення учасників цієї ходи на захист пам'яток історичних, пам'яток архітектури в місті Києві, які протягом останнього часу просто зникають. Творимо українську культуру разом. Під таким гаслом в Києві відбувся мегамарш у вишиванках. Марш приурочили до Дня Києва. В заході взяли участь поети, танцівники та музиканти. За оцінками організаторів, це близько 2000 людей. Свято відкрили виконанням державного гімну України. Першочергова мета – це популяризація українського одягу, вишиванки, взагалі всього українського. Як ви, наприклад, чуєте, тут українська музика грає. Зараз знову-таки мета маршу – об'єднати українців. Мені не байдуже Україна, не байдуже культура українська. Я вірю, що саме через культуру можна відновити Україну. І я дуже рада, що сьогодні тут зібрались люди. 25-й благодійний пробіг під каштанами відбувся у Києві. Стати учасником можна було через реєстрацію пожертву. Це 250 гривень для спортсменів та 150 для тих, хто такої категорії не має. Наші журналісти дізналися, як пройшов пробіг і на що підуть гроші. 3, 2, 1, старт! У
благодійному пробігу взяли участь більше 10 тисяч учасників. Гроші, зібрані зі стартових внесків, передадуть Центру дитячої кардіології та кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України. Вони стануть частиною суми, необхідної для покупки діагностичної апаратури для обстеження дітей. В этом году у нас большой праздник. Мы празднуем 25-й юбилей пробега под каштанами. И вообще само это событие, то, что мы 25 лет проводим такое мероприятие, мне кажется, очень важно. Это было первое массовое благотворительное мероприятие в Украине. И сегодня оно самое массовое. Найменшому учаснику забігу 2 місяці. Для цієї вікової категорії був окремий дитячий пробіг в ходунках. Саме він розпочав програму змагань. Маленькі спортсмени здолали 10 метрів на головній сцені. Усіх учасників нагородили подарунками, 3 переможців отримали ще й медалі. Думали на ходунки, але, в принципі, він уже може сам бігати, тому вирішили більш старшу категорію піти. І як успіхи? Ну, біг сам, подобалось, посміхався. Прийшли підтримати благодійний цей забіг. Також просто провести добрий час, показати приклад дітям, що можна так приймати участь в таких гарних заходах. І дякуємо організаторам. Далі був старт для дітей до 15 років. Потім стартували спортсмени. Найкращий час – 14 хвилин. Потім забіг мужніх. Учасники спортсмени на візках. Останнім стартував благодійний забіг, учасниками якого стали люди без професійної підготовки, а також команди. Усі спортсмени долали дистанцію 4900 метрів. Віктор Пономарьов, Едем Сідалієв, Заман, АТР. Наразі це все. Ефір телеканалу продовжить художній фільм «Королівське весілля». Дивитися наш канал ви можете, придбавши підписку на сайті АТР. Ваша підтримка важлива для нас. Наступний випуск «Заман» з Ескендером Маметовим о 17-й годині. Залишайтеся з АТР.